27 квітня, Вінницький регіон, теплиця номер 2. Тут мені дуже багато всякого цікавого добра є. Перці, шмерці, помідори, капусняки. Я ось така помідора, яка гарно зарекомендувала себе в тому році. Ось так вона називається, сорт Мамако. Є фото, відео з того року. Потім їх покажу, як вони виросли. Дуже хорошо зарекомендували себе. Крім того, що вони є такі маленькі, помідорки. Є ще й такі, які ростуть уже і цвітуть. Ось така помідорка. Сорт Мамако, фірма Сингента. Фірма Сингента. Ось вони ростуть в рядках. Перець, який був сюди посаджений, викопається. Посадиться на город. Залишаться тільки помідори. Досадяться ще рядки. Помідори, помідори, бачите. Ось. 20 градусів в теплиці. На дворі трошки холодно. 27 квітня, Вінницький регіон. От. Також тут є огірок, який досить гарно себе почуває. Тут їх безліч. Огірок, огірок, огірок. Працюємо над тим, щоб людям було що поїсти. Ось так. От. Також є і тут огірок. Тут вже було зірвано кілька огірків. Є такий десь, післязавтра ми його з'їмо. Росте собі в горшочку. Також від фірми Сингента є капуста, рання капуста. Такого плану вона. Джетта Дор. Досить така красива назва, відповідає капусті. Висаджую вже кілька років. Сюди висаджений перець. Тут була раніше зелена цибуля, ми її з'їли, посадили сюди перець. Перець посаджений не абияк, а за чітко узгодженим графіком. Рядочками через 5 см, 10 на 5. Для того, щоб його обробити, треба мати ось такий спеціальний інструмент. Дуже швидко це відбувається. Прополка від бур'яну. Можна просто його ось так проходити. Або ж є більше трошечки сапа, теж такого власного виробництва вона. Називається сапка-драпка. Так само можна ним досить швидко обробляти. Чітка схема посадки допомагає тоді легше його обробляти. Він висаджений був тільки пару днів назад. Огірок. Огірок, огірок. Огірок. Помідорка Мамако. Ще така є. Одна в стаканчику, десь її сьогодні висаджу. Ось така теплиця. І перець. Жовтий перець. І червоний перець. Ось така казочка.